Своє питання для вас, да, у водоканалу, наскільки мені відомо, є такий самий автомобіль Renault, трошки старіший, да, яким ви користуєтесь. А от той автомобіль, який перед ним місто ви купили по просьбі мера, зараз стоїть в гаражі, ви його не використовуєте. Чому б його не продати і не замовити за ці кошти проєкт? Це не зовсім коректний вопрос. Фахівці підприємства постійно знаходяться в відрядженні. Також мікроавтобус потрібен для обслуговування лабораторії питної води та лабораторії стічної води. І всі ці мікроавтобуси, вони задіяні, вони не стоять в гаражі. І ніякого відношення по закупці цього мікроавтобусу міський голова не має. Тобто це найкоштовніше авто, яке купили посадовці Херсонщини за останні 7 років. Ви побили рекорд. Причому тут найкоштовніше авто і мікроавтобус? Ви сюди прийшли пішком чи приїхали на тролейбусі? На машині приїхали. На машині. Так я вважаю, що і фахівці підприємства потрібно, щоб вони пересувалися як у відрядження, так і коли задіяна лабораторія у нормальному авто. Об'явили тендер, закупили авто. Ми також закупили буквально в суботу, об'явили тендер ще влітку на каналопромивну машину, але її ми отримали тільки позавчора. І плануємо також ще техніку залучати і покупати, автокрани, водовозки, екскаватори, все, що потрібно для роботи підприємства. Але ж все одно, на вашу думку, насамперед, є кран, а на що потрібно ще кран? Та потрібно, вони задіяні в технологічному процесі.